Вітаю вас. Це підсумки 112-го тижня повномасштабної війни Московії проти України. Фініш довгої епопеї з допомогою від США. Новий закон про мобілізацію вступить в дію менше ніж за місяць. Які нові права у ТЦК? Як вперше вдалося знищити рашистський літак Ту-22? Про це не тільки у сьогоднішньому інформаційному марафоні «Висновки хроніки війни». І за мить ми розпочинаємо. Спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон оголосив, що голосування по низці законопроєктів про іноземну допомогу, включно з фінансуванням для України, нарешті стало на часі. Важливою складовою консенсусу, про який раніше говорили і Байден, і Чак Шумер, було те, що пакети були розділені. Відповідно, голосування відбувається так, що вигідно і демократам, і так, що вигідно республіканцям. Тобто такий собі політичний кьюо-про-кьюо. Послуга за послугу. Чому пакети нарешті були виставлені на голосування? Тому що це питання не лише актуальності, це питання не лише тематичності, а також це питання політичного виживання спікера Джонсона. Ще одна причина, чому питання цих законопроєктів пришвидшилося, полягає у тому, що оборонно-промисловий комплекс Сполучених Штатів Америки почав вимагати в республіканської партії зробити якісь активні кроки та посприяти тому, щоб замовлення були виставлені. Адже державні замовлення для ОПК – це майже 80% їх прибутків, взагалі їх оборотного капіталу. І допоки нема цих великих пакетів, поки нема заяви про те, що вони будуть на голосуванні, у американських ОПК-підприємств просто не було розуміння, як їм закладати бюджети та з чим їм працювати весь рік. Тобто для США це питання не лише політичної доцільності, це питання також економічної необхідності. Спікер Палати представників Американського Конгресу Майк Джонсон продовжує наполягати на необхідності голосування за законопроекти, які обіцяють допомогу Україні, Ізраїлю і Тихоокеанським союзникам Сполучених Штатів. Спікер наполягає на своєму, незважаючи на очевидний опір з боку групи консервативних республіканців, які, у свою чергу, продовжують погрожувати йому відставкою, якщо розгляд законопроєктів все ж таки відбудеться. Однак Джонсон сказав, що він готовий ризикнути своєю політичною кар'єрою заради ухвалення цих законів. Його вже і зараз звинувачують у втраченому часі, який створив серйозні проблеми для України і може створити серйозні проблеми для Ізраїлю, який, вочевидь, готується до більшої війни, ніж та війна, яку він вів проти терористичної організації «Хамас». Після атаки Ірану на Ізраїль це стає все більш очевидним. Яким же буде той законопроект, який запропонований спікером як альтернатива вже ухваленому Сенатом Сполучених Штатів законопроекту, який обіцяв допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню та іншим тихоокеанським союзникам Сполучених Штатів у єдиному проєкті? По-перше, як ми вже знаємо, Майк Джонсон пропонує пакет з 4 законопроєктів, серед яких законопроєкт про допомогу Україні є окремим законом. Однак цей окремий закон не змінив ту суму, яку для допомоги Україні запропонував виділити президент Сполучених Штатів Джозеф Байден. Цифра залишається незмінною. Це понад 60 мільярдів доларів, які будуть витрачатися на допомогу зброєю, на те, щоб Україна могла розвивати власні воєнні ресурси, на макрофінансову допомогу українському бюджету і інші такі нагальні проблеми, пов'язані із війною. Певна частина коштів дійсно буде надана як позика, але це усього 7,5 мільярдів доларів. І, очевидно, це робиться для того, щоб заява президента Дональда Трампа, який зараз бореться за повернення до Білого Дому, про те, що Сполучені Штати мають давати своїм союзникам допомогу
у кредит, а не робити їм подарунки, виглядала реалізованою спікером Палати представників Американського конгресу від республіканців. Разом із цим є досить важливий момент, що навіть цей кредит може бути зменшений на 50% або з часом навіть скасований рішенням президента Сполучених Штатів. У законопроєкті визначається мета, з якою Сполучені Штати допомагають Україні у її протистоянні з Російською Федерацією. Це захищатися та досягнути перемоги над Російською Федерацією. Хоча сам термін «перемога» не конкретизується, від посадовців Білого Дому вимагають надати чітку програму подальшої допомоги Україні, щоб сприяти її боротьбі з Російською Федерацією. Важливий, як багато хто підкреслює, радикальний, навіть революційний момент у цьому законопроєкті Майка Джонсона – це пропозиція передати Україні ракети «Атакамс» великої дальності. Фактично, це навіть не пропозиція, а вимога до президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена. Президент може відмовитися від такого рішення, однак в разі відмови він має надати Конгресу детальне пояснення того, чому він не хоче надавати Україні цих ракет. І як це суперечить інтересам національної безпеки Сполучених Штатів. І ми розуміємо, що тут теж є певний передвиборчий момент. Якщо Джозеф Байден відмовиться від передачі ракет «Атакамс», республіканці завжди зможуть говорити, що вони хотіли радикально допомогти Україні, навіть надати їй ракети великої дальності, а президент Сполучених Штатів не погодився на такий сміливий крок, ну і це спричинило те, що події на російсько-українському фронті розвиваються не так, як вони могли б розвиватися, якби адміністрація Сполучених Штатів виконала цю вимогу Конгресу. А отже, обирайте Дональда Трампа, він буде більш рішучим. І Джозеф Байден прекрасно розуміє цю логіку спікера Конгресу Сполучених Штатів та його прихильників. Разом із цим, парадокс є в тому, що без участі демократів, без їхньої допомоги, Майк Джонсон не зможе знайти голоси за цей законопроект, як і за інші. І тому, з одного боку, як бачимо, демократи мають бути задоволені тим, що спікер підготував законопроекти, які відповідають їхнім цілям, а з іншого, в цих законопроектах, в кожному, є пастки для чинного президента, який бореться за своє переобрання. Ну, щодо технічних питань. Фактично, ми з вами знаємо, що бюджетний рік у Сполучених Штатах закінчується вже восени, 30 вересня, а 7 місяців Конгрес зволікав із ухваленням допомоги Україні. 7 місяців бюджетного року. Однак це не означає, що ці гроші, які будуть виділені Конгресом в разі успішного голосування, Україна має витратити саме за ці місяці, які залишилися до вересня. Ні. Ця сума буде переходити і на 2025 рік, ба більше. У законопроєкті є механізми, які передбачають продовження цієї допомоги і у наступному бюджетному році. Тобто таких проблем, які виникли у 2023 році у зв'язку із допомогою Україні, має не виникати, хоча ми розуміємо, що президентські вибори у Сполучених Штатах і довибори до Конгресу, які відбудуться разом із президентськими виборами, можуть серйозно змінити всю конструкцію. Чекати якогось виробництва зброї, якогось періоду пролонгації між ухваленням законопроекту і його імплементацією не потрібно. У Міністерства оборони Сполучених Штатів на складах вже є зброя, яка може негайно постачатися в Україну і дійсно змінити ситуацію на російсько-українському фронті, якщо це все відбуватиметься оперативно, принаймні значно загальмувати російський наступ на українські позиції і взагалі поставити під сумнів можливість російських військ окуповувати нові українські території.
Тим більше, якщо дійсно Україна отримує далекобійні ракети, із цими мріями президенту Російської Федерації Володимиру Путіну та його хворим на шовіністичний вірус співвітчизникам, які сподіваються на відновлення російської держави у кордонах Радянського Союзу 1991 року, доведеться, просто кажучи, розпрощатись. Ну і, звичайно, можна говорити також і про те, що ситуація із цією американською допомогою, вона буде реальною демонстрацією двопартійної підтримки американських конгресменів в Україні у її боротьбі з російською небезпекою. Так що подивимося, як розвиватиметься ситуація у наступні дні. Голосування може відбутися вже у суботу. Зараз з'являються певні поправки до кожного законопроекту. Ми маємо пам'ятати, що до Сенату вони мають прибути всі проголосованими, всі 4 законопроекти, і тоді їх мають схвалити сенатори. Після тижня канікул, який передбачається вже наступного тижня. Так що до кінця квітня, якщо не буде ніяких несподіванок, законопроект по допомозі Україні дійсно може бути проголосований і у Палаті представників, і у Сенаті разом із законопроектами щодо підтримки Ізраїлю та тихоокеанських союзників Сполучених Штатів. Ну і важливий момент – це те, що є ще один, четвертий законопроект, в якому, зокрема, передбачаються заходи по наданню Україні коштів від заморожених російських активів. І цей законопроект теж може вважатися вагомою частиною подальшої підтримки України Сполученими Штатами. Предстоятель Православної Церкви України митрополит Епіфаній назвав обстріли мирних українських міст військами Ерефії диявольськими плодами тієї війни, яку російські релігійні діячі назвали «священною», та закликав світових лідерів бути більш рішучими у допомозі Україні. Про це він написав у мережі X. Харків, Сумщина, Донбас, Одеса, Львівщина, Київщина і найжахливіше цього тижня – Чернігів та Дніпро. Руйнування будівель, поранені та постраждалі і обірвані життя мирних мешканців, рятувальників, захисників. Все це диявольські плоди тієї війни, яку російські релігійні лідери назвали священною. Якщо плоди цієї війни – очевидне суцільне зло, то кого і що російські церковники на чолі з Гундяєвим вважають своєю святиною, зазначив Епіфаній. Митрополит наголосив, що зло має бути засуджене і зупинене, а диявольська ідеологія «руського міра» має бути всім світом поставлена там, де історія тримає злочинні, антигуманні, сатанинські вчення, такі як нацизм, більшовизм та інші. Ракетні, артилерійські, мінометні обстріли рашистів на лінії фронту та в тилу цього тижня. Далі в огляді у висновках. Просто сжимаюся. Просто отпусти угол. Кутай, кутай, плавно. Приподнять. Не трогай. Видишь, где трещина? Я вижу. Там, где приходили. За сотом телефон. Ну, хоть раз. А ты меня чей дал? Да. Ну що? Дружина зуби чистила, то вікна повилітали, то повставали, швидко спускались в підвал.
Ну, тобто сон пройшов. Сон пройшов, так. Страшно. Ну, дуже потужно. Дуже потужно. Таке відчуття, що прям в дом прилетіло. Дуже потужно. А скільки було вибухів? 3 вибуха. Один я встав швидко, у нас і собака почала бігати, не знаю, куди сховатися. Тоді другий вибух, третій вибух. Ще я підняв собаку і спустився з 9-го поверха. Разом з собакою навіть не почувствував, хоча собака має 30 кілограм. І так швидко ніколи не бігав? Так ніколи швидко не бігав. Дуже страшно. Зараз в цьому районі відключено світло та газ. Ми будемо визначатися до кінця дня, другої половини дня, коли включати, для того, щоб менше людей було потрібно розселяти. Визначено місце, куди розселяти людей, у кого буде житло пошкоджено, що не можна буде там ночувати. Працюють, є запас плівки ОСБ для того, щоб оперативно людям надати можливість ночувати в своїх квартирах. Також вже зараз організовано буде гаряче харчування для служб, які задіяні в ліквідації наслідків, а також для постраждалих. Родин з дітьми ми готові розміщати там в готелі. В принципі, працюємо над тим, щоб люди вночі ночували в нормальних комфортних умовах, якщо не буде можливості це робити у них вдома. Ранок ми тільки підфіксували плівку, щоб вона не впала на людей, які працюють в ній. Розкидана цегла від потрощеного будинку, а у повітрі їдючий запах диму. Оксана показує свою розбиту квартиру на другому поверсі. Жінка розповідає, під час удару якраз готувала сніданок своїм дітям. І воно бабах. Я встигла розвернутися, прикритися під стіл і біжати дітям по стеклу. Я не вибігала, я спокійно зібралася, одяглася, куртку, штані, носочки. Взяла дітей і пішла. Від вибуху прокинулася й Ганна. Жінка під час ракетної атаки РФ була вдома з котом. Розповідає, схопила свого улюбленця та вибігла на двір. Кіт евакуйований, кіт направився до родича. Повилітали на балконі вікна, ну то таке. І я так розумію, що оцей перший вибух і був саме попаданням. А потім ще були вибухи, але я вже погано пам'ятаю, бо вже бігла, збиралась так. Пожежу складно було загасити, адже осередок полум'я під дахом будівлі. Про це розповів начальник Дніпропетровської РВА В'ячеслав Мамонов. Каже, росіяни зруйнували 2 поверхи житлового будинку. Уламки ракети влучили в верхній поверх житлового будинку, частково зруйноване. Кількість постраждалих буде уточнюватися, так як розбираються завали і ДСНС обслідують квартири житлового будинку. До одного з медзакладів Дніпра привезли 9 травмованих. У 6 з них – осколкові поранення, переломи та забої. Ще 3 пацієнтів потребували психологічної допомоги. Про це розповіла лікарка Тетяна. 4 з них – це люди похилого віку. Одне – це було подружжя, 86 і 90 років. Один із пацієнтів має закриту травму грудної клітини. У нього був уламок, який ми вже видалили. За словами лікарки, 3 поранених перебуватимуть у медзакладі від 1 до 2 тижнів. Інші лікуються амбулаторно. Жодного тихого дня та ночі. Російські війська продовжують свій терор на Нікопольщині. Під ударами – житлові квартали. В епіцентрі вранішнього прильоту сьогодні опинилася одна із шкіл. Снаряд влучив прямісінько в покрівлю, повністю її зруйнувавши. Сьогодні вранці о 6 годині 17 числа відбувся приліт в наш заклад. Снаряд попав, пряме влучання в дах. Образувалась діра розміром десь 6 на 10 у холі школи. Постраждали також деякі кабінети, посипалися штукатурка, люстри, світильники, плафони
все полетіло. Починаючи з 7:00 ранку, ми розгрібаємо завали тут. На допомогу освітянам із розбитої школи прийшли колеги з інших навчальних закладів. Більшість із них на власному досвіді вже знають, як це – ліквідовувати наслідки ворожих прильотів. Олександр – вчитель фізкультури гімназії, яку восени минулого року повністю зруйнувала ракета. Тож, коли його попросили допомогти, одразу погодився. Ми розгрібаємо завали, виносимо сміття, яке відвучання. Поруч із колегами Іван. Він не тільки вчителює, а ще й волонтерить у Червоному Хресті. Тож як і що робити, знає, бо майже щоденно стикається із наслідками обстрілів. Я волонтерю в Червоному Хресті. Ми теж під загрозу їздимо на виїзди, на прильоти, допомагаємо людям, якщо є поранені, допомагаємо в першій медичній допомозі. Ну, тому для мене це не вперше. Ми допомагаємо розбирати завали, ну, допомагаємо колегам своїм підтримувати шкільні заклади такими, як вони є. Ну, поки йде війна, то ніхто від цього не застрахований. Сарек нам упала. Это было где-то минут 20, ну пускай полдвенадцатого в сарай. Повыбивала эти окна все и сразу же, через минут 10, в соседний дом сгорел. Все було три вибуха, мені так кажеться. Раз був менший, може далі був, потім другий був ближче, а третій був вже конкретно так ударило, що я чую, вже стекла посипалися. Стекло, все тут повністю стекло, все випало. Балкон, на балконі там теж все покорочено. І тут двері розбиті. От воно шарахнуло, кровать ходором заходила, я встала. Думаю, пойду продукти в холодильник поставлю. Це було ровно 11. Зайшла на кухню, а тут вспышка. І, ну, гул, як це саме. І я тоді тікати з кухні. Бабах! Це було 11. А потім ще було 3. Я думаю, треба тікати з кухні в ванну. А потім, ні, не в ванну, треба тікати далі, бо з кухні в ванну там стекла. Я у коридор встала, і воно бабах. Это было 10 минут или 20 минут 12-го. Ага. И еще был вот это с 11 до полдвенадцатого, вот это все прилеты были. И тогда уже, когда сюда прилет был, стекла полетели. Я занавеску дернула, а в занавеске было стекло, загнала стекло, и теперь надо идти, чтобы вытянуть. Всі вікна вилетіли, а ми внутрі не можемо ще зайти, тому що двері вогнута внутрі, поїхали брати ті. Чим виламати? Двері перекосила, окна, підняла ламінат, значить, потолок
подвесные потолки, получается, все потрескалось, межкомнатные двери. Их если толкнуть, они выпадут, потому что там не то, что щели. А у нас, в щепки, у нас нету двери. У меня дверь вот осталась висеть, а ее вешать не на что. Позаду цього дому був прильот. Зараз ми проходимо по під'їзду. Кожні двері у цьому під'їзді, кожні вогнуті всередину або вивалені ось так от. Зараз місцеві мешканці стараються відкрити своїх сусідів, у кого є інструмент, допомагають одне одному. Окно спальни вылетело полностью, потом дверь балконная открылась, совсем поломалась, а там не закроешь, не закрывает. И входная дверь. А вы где находились в этот момент? Спальня. Как раз окно вылетало, я сидела на него. На вас, да? Упало. Да, полетело на меня. Що це тут робиться? А наш будинок був розколювати, то ремонт зробили. Розколи на дві половини, а в мене вікна побиті були. О 7 годині з боку Російської Федерації було здійснено обстріл центру міста, внаслідок чого було пошкоджено багатоповерхівки та автомобілі. За даним фактом було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 438. Чи можливий новий наступ на Харків? Останнім часом з посиленням обстрілів Харкова значно пожвавились і меседжі про можливі подібні наміри рашистського військового керівництва. Про це говорять і численні ЗМІ. Якщо спочатку такі повідомлення поширювали російські ЗМІ, то зараз тематика посилення рашистського терору проти Харкова почала поширюватись і в медіапросторі на Заході. Ворог веде повномасштабну гібридну війну проти України. Російська влада роками вкладала мільйони в пропаганду, поширювала наративи, що викривляють реальність. Рашистські пропагандисти продовжують активно запускати інформаційні операції, спрямовані на залякування цивільних та дискредитацію влади. Це свідома тактика ведення війни, відточена під час минулих розв'язаних Росією війн. Протягом останніх тижнів рашисти збільшили кількість обстрілів Харкова. Атаковані підстанції і ТЕЦ, внаслідок чого кілька діб місто було майже без світла. На тлі обстрілів російська пропаганда намагається посилювати страх у мешканців міста та маніпулювати щодо примусової так званої евакуації. Очевидно, що ворог зробив ставку на поширення панічних настроїв серед харків'ян з метою змусити виїхати з міста Харків, і це є подразником особисто для Путіна. Саме в Харкові свого часу вперше заспівали відому тепер у всьому світі футбольну приспівку про Путіна. Окупація Харкова Росії в осяжному майбутньому вкрай малоймовірна, проте удари по місту триватимуть. Ворог під час обстрілу повернувся до своєї улюбленої терористичної тактики весни та літа 2022 року. Обстріли проходять у дві хвилі. Друга – уламкова, через 15-20 хвилин за тими ж цілями, що й перша, щоб накрити медиків та рятувальників. Тож, якщо ви опинилися поблизу зони прильоту, наступний приліт може не забаритися. У жодному разі не стійте на вулиці біля місця прильоту. Це може зберегти життя. В
У найближчі місяці РФ відводить у своїх планах Харкову іншу роль, а саме каталізатора гуманітарної кризи. Тези Путіна про так звану санітарну зону слугуватимуть поясненням звірств для Заходу. Удари з боку Росії, які носять відверто терористичний характер, мають на меті посіяти паніку, деморалізацію, спричинити фактично картинку, на яку російська пропаганда розраховує. Про те, як харків'яни терміново виїздять з міста, про те, як усі бояться захоплення Харкова. Щодо можливого пожвалення наступу влітку, ворог прагне створити картинку, ніби цей наступ уже почався, і для Харкова вже зараз існує безпосередня загроза. Для цього і прогрівається медійний простір. Як живе прифронтовий Харків? Дивіться далі в інтерв'ю героїв незламного міста. Харків, як живуть ті, хто обрав залишитись. Путіну, щоб він здох. Я б сказала хуже по буквам, на букву Х, але в мене просто нема слів. Я проснулась від вибуху і подумала, слава Боже, я осталась хоч в своїй квартирі, що я не на вулиці. Харків'яни не стримують своїх емоцій після чергового обстрілу міста Російською Федерацією. Не можу сказати, що ранок сьогодні добрий, тому що ніч була просто жахлива, потім в нас знову немає світла і немає зв'язку. Блогерка Софія Ковалевська живе в селищі Хорошево Харківської області і на собі відчуває наслідки російського терору. Тим часом також в Харкові дуже почастішали сирени, постійно виють, буквально от закінчується тривога. Це, мабуть, буквально 5-10 хвилин, починається знову тривога, знову вибухи. Місто працює на генераторах, місто обесточене, тому якось так живе наш Харків. Армія РФ продовжує нещадно атакувати Харківщину ракетами, авіабомбами та дронами камікадзе по житловим районам та критичній інфраструктурі. За останній місяць ворог наніс наймасованіші удари по енергосистемі міста та області від початку повномасштабної війни. Там і досі діють графіки погодинних відключень. Прокинулася спеціально раніше, щоб щось встигнути, щоб щось зробити, тому що вже почалися просто вимкнення не за графіком, тому що наші довбані, да, сусіди луплять просто по всьому. О 7 годині ранку його вимкнули. Замість того, щоб вимикати о 9, типу як по графіку, його вимкнули о 7. І я тепер не знаю, як можна встигати щось зробити, тому що я впевнена, що ввечері знову його вимкнуть. Коротше, це повний пісець. Зі зв'язком теж є проблеми. Ні до кого не дозвонишся взагалі. Я весь ранок намагаюся дозвонитися мамі і татові. Нікому не можу дозвонитися, просто нікому. Утім, попри складну ситуацію, харків'яни не здаються. Місто живе, незважаючи на залякування з боку росіян. На вулицях багато машин, людей, хтось поспішає на роботу, а хтось неквапливо п'є каву на літній терасі кафе. Наразі громадський транспорт у нас працює, в нас навіть працює метро, уявіть собі, і воно безкоштовне, до речі. Але буває таке, що метро призупиняють, це, наприклад, коли конкретні такі вимкнення світла по місту, або ж це коли якісь прильоти, то метро в нас перетворюється на укриття, на сховище, тобто його рух зупинюють. От, в принципі, транспорт такий, як автобуси і все інше, працює. Бувають, звичайно, з поїздами також зупинки. Деякі рухи відміняють, коли якісь, знову ж таки, конкретні прильоти, або коли луплять наші сусіди по залізниці. Да? От, автобуси на початку війни, якщо порівнювати початок війни і зараз, то зараз автобуси їздять через кожну годину. Раніше вони не їздили взагалі, тобто транспорту не було. Магазини, аптеки, лікарні, супермаркети теж працюють. Дефіциту продуктів немає. Питною водою особливо таких проблем немає, але більше проблема в тому, що коли починаються якісь конкретні такі прильоти, то люди починають панікувати і просто отак от з полок згрібають всю воду. Буває, заходиш просто в АТБ, а там стоїть одна баклажка тої води і все.
Не дивлячись на такий важкий час в Харкові, більшість ТРЦ працюють і дають таку змогу людям пережити все ж таки такі моменти, такі ночі і відпочити хоча б десь у кіно. Тим часом обстановочка в Харківському центральному парку. Люди просто відволікаються, чи можуть. Де важко, нестерпно боляче, але ми не маємо права зупинятися, тому що дуже багато було віддано життів за наше місто. Особисто я не планую виїжджати. Як би це дивно не звучало, але лише в Харкові я по-справжньому жива, тому що Харків – це Україна. Харків не здався у 2022 році. Тоді це називали одним з головних провалів Путіна. Не збирається місто цього робити і зараз. Воно потребує підтримки ППО і віри всієї країни в його незламність і силу. Як в це вірять самі харків'яни і щодня доводять, що життя і правда завжди перемагають. Рашистські війська, ймовірно, намагаються посилити приховану мобілізацію перед очікуваним наступом влітку 2024 року. Але їм може бути складно швидко створити оперативні стратегічні резерви. Про це йдеться в інституті, в звіті Інституту дослідження війни за цей тиждень. Організація посилається на дані агентства Bloomberg від кількох джерел, за якими Кремль покладається на приховану мобілізацію або уникнути нової мобілізації резервістів. При цьому Інститут вивчення війни враховує заяви члена громадської ради при Міністерстві оборони РФ Руслана Пухова, за якими РФ вдається мобілізувати близько 30 тисяч нових військових щомісяця і може загалом набрати до війська близько 300 тисяч людей у 2024 році. Ці цифри, на думку аналітиків, підтверджують попередні заяви української сторони. Рашистські посадовці, за повідомленнями, стурбовані низькими темпами мобілізації і можуть залучати економічні заохочення для їх прискорення навесні та влітку цього року. Якою була обстановка по усій лінії фронту російсько-української війни цього тижня? Далі від військового аналітика Олександра Мусієнка. Куп'янський напрямок. Інтенсивність боїв впала, зменшилась, ворог перегруповується, можливо, ймовірно, готується до поновлення наступальних дій. Очевидно, на сьогоднішній день, що є певна активність, але підрозділи в основному перебувають в активній обороні та облаштовують оборонні рубежі. На цьому напрямку є загрози ударів, як коригованими авіабомбами, так і артилерією ворога. Загрози артилерії, але жодного просування противника по суходолу не фіксується ні на рубежі оборони Сіньківка, ні на рубежі оборони Табаївка-Крохмальне. Тобто ситуацію наші війська стримують. Набагато активніші бойові дії зараз тривають на Лиманському напрямку, де ворог не полишає спроб прорватися в районі населеного пункту Терне, застосовує різні види і засоби озброєння, традиційно штурмові групи, отримує відсіч і якогось просування не фіксується на сьогоднішній день. Натомість є просування у противника на Бахмутському напрямку, ворог суне на Часів Яр. Видно, що намір противника полягає в тому, аби контролювати висоти і дійсно розвивати наступ до Краматорської агломерації. Бої доволі жорсткі, російські війська кидають зараз велику кількість своїх підрозділів сюди, несуть великі втрати, доволі значні, але знову ж таки сунуть. А при цьому наші сили завдають доволі таки потужного ураження по ворогу. На цьому напрямку побував головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Сирський і сказав про те, що будуть вживатися додаткові заходи, які потрібні для посилення оборони. Можна дійсно сказати, що навіть за тих скромних ресурсів і можливостей, які зараз є в українських сил оборони, Збройні сили України творять дива по-справжньому на полі бою. Адже стримувати ворога, не дати йому розвинути темп, наносити такі великі враження і наносити такі великі втрати тільки тією зброєю, яка є, це справді надзвичайно серйозний подвиг, без перебільшення. І можу допустити, що якби Україна вже мала допомогу від Сполучених Штатів в повному об'ємі, саме той пакет, на який ми розраховуємо і буде розглядатись в Конгресі, сподіваюсь, то можу допустити, що українські війська уже б
розбили російське військо, зупинили би цей наступ, і Росія вимушена була взяти паузу 2-3 місяці для доукомплектування, перегрупування, для того, щоб натягнути ще більше свого розконсервованого заліза і тільки тоді поновити наступальні дії. В свою чергу це ж би дало часу так само і нам на підготовку, бо саме підготовка зараз, навчання і так само технологічна складова цього і поєднання добре навчених з'єднаних підрозділів з використанням технічних компонентів є одним із пріоритетів, про що так само сказав і головнокомандувач Збройних сил України. Тож віримо і сподіваємося, що дійсно і завдяки нашим силам оборони, і державі, і волонтерам, і підтримці буде ставати більше цієї технологічної складової і РЕБів, і дронів, які дуже потрібні на фронті, зокрема під часовим яром. Авдіївський напрямок. Наступальні дії ворога тривають. Просування якогось значного не фіксується, на відміну від напрямку на часів яр. Наші сили стримують. Були незначні тактичні успіхи у ворога, але блокується цей темп і наші війська доволі впевнено тримають удар. Можу допустити, що наступним одним із головних напрямків удару, крім часового яру, може стати Вугледар. Оскільки треба розуміти, що російські війська доволі часто наступають з позначками по висотах. Тобто вони на мапах позначають висоти, які їм потрібно взяти, і відповідно потім на них орієнтуються. Вугледар актуалізувався ще й тому, і там пожвавлюються бої, бо це дійсно висоти. Звідти українські війська загрожують Волновасі, а Росія дуже боїться і остерігається, що як тільки у України покращиться ситуація з боєприпасами, українські сили будуть наносити удари по залізничній важливій вузловій станції в Волновасі. І це так само поховає проект Путіна по будівництву залізниці на окупованому півдні України. На Запорізькому напрямку ситуація істотних змін не зазнала. Російські війська пробують розвинути успіх в районі Роботиного. В них було незначне просування там. Наразі наші сили це блокують і завдають втрат ворогові. Що стосується лівобережжя Херсонщини, те ж саме. Ситуація складна. Російські війська намагаються наші сили витискати з плацдарму в районі населеного пункту Кринки. Українська артилерія наносить удари по лівобережжю, там, де знаходяться розрахунки ворога. Так само це важливо розуміти. Є просування, дуже важливе з точки зору зміцнення протиповітряної оборони України. Після розмови президента України Володимира Зеленського і канцлера Німеччини Олафа Шольца було повідомлено дуже хорошу обнадійливу новину, що Німеччина передає систему Patriot до України із ракетами відповідно до цієї системи. Ймовірно, мова може йти так само про додаткові ракети до систем IRIS-T. Це дуже хороша ознака, дуже хороший приклад, який Німеччина подає іншим європейським країнам, де ще є патріоти. Ну і безумовно Сполученим Штатам, Японії так само, там де вони знаходяться на бойовому чергуванні. Тому що зараз вони дуже потрібні Україні для підтримки миру та безпеки, для підтримки і захисту цивільного населення. Тому що є статистика, від початку року удари Росії – ракетні удари, ракетно-бомбові, із них 97% із цих ударів вони були спрямовані по цивільних об'єктах, по інфраструктурних об'єктах, по ТЕС, по електростанціях, по житлових будівлях, по руйнації наших міст. І тільки 3% із цього – це військові потреби. Ось це треба розуміти, наскільки важливо на сьогоднішній день нам засоби ППО. І в цьому є просування. Все більше західних видань говорить про те, що Україна таки знищить Кримський міст, нанесе комбінований удар і буде застосовано і крилаті ракети, і дрони, і надводні дрони, і, ймовірно, навіть F-16. Про це повідомляє британське видання The Sun. Безумовно, The Sun абсолютно праві в тому, що це відбудеться. Єдине, в чому The Sun дещо, можливо, помиляється, що це відбудеться всередині липня. Думаю, що це відбудеться значно раніше, тому що ворога потрібно позбавити цієї логістики, і українські сили будуть над цим безумовно працювати. Ситуація в Ізраїлі, яка відбувається, свідчить про те, що не може бути виключень і не можна роз'єднувати сьогодні ситуацію, яка відбувається в світі. Бо треба розуміти, що Іран не зміг би досягти того рівня, який він має і по зброї, і по ресурсах без допомоги Росії. Там точно за спиною стоїть Росія. Росія фінансує іранський режим, Росія давала кошти, Росія купувала зброю, Росія платила золотом, і Росія може допомагати з ядерною програмою Ірану.
Тому це зло потрібно карати спільно. Як Іран, так і Росію. Сподіваюсь, міжнародна спільнота це зрозуміє. І найголовніше, Сполучені Штати, Конгрес, на який зараз так багато українці покладають сподівання, після, звичайно, українських сил оборони, на які покладають сподівання в першу чергу, що конгресмени підтримують пакет допомоги для України і для Ізраїлю спільно. Тому що це буде знак для міжнародних авторитарних режимів, що не можна робити те, що вони роблять. Про приємне. Стратегічний ракетоносець-бомбардувальник Ту-22М3, з якого рашистські військові здійснювали обстріли території України, був знищений зенітними ракетами підрозділами повітряних сил Збройних сил України у взаємодії з головним управлінням розвідки, йдеться у зведенні за 19 квітня. Це вендета за те, що російська стратегічна авіація атакувала наші мирні міста, де загинули цивільні люди, сказав в ефірі Радіо Свобода речник повітряних сил Ілля Євлаш. Після збиття стратегічного ракетоносця-бомбардувальника Ту-22М3 інший рашистський літак був змушений розвернутися в повітрі, розповів представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. Це була такого роду вендета за те, що російська стратегічна авіація атакувала сьогодні наші мирні міста, де загинули цивільні люди. Так, ми всі сьогодні бачили ці страшні кадри, які ми після того, як Росія атакувала наші мирні міста. І звісно, що це вперше, коли повітряні сили спільно з нашими партнерами, з ГУРом, так, іншими силами оборони змогли збити літак Ту-22М3 стратегічної авіації. Звичайно, що і збили ще і дві ракети Х-22 вперше, які випустив цей літак. Ну, звісно, що це комбо. Сьогодні в російських пропагандистських ЗМІ чорний день. Я думаю, вони сьогодні будуть там дуже-дуже не раді. Все буває вперше. Ми вперше збили свого часу кінжал, вперше збили циркон, зараз ось вперше збили Ту-22. Ну, чекаємо тепер на Ту-95. Пане Андрію, розкажіть деталі про збитий літак Ту-22, то все ж щось сталося, технічно він сам впав, чи до цього якимось чином причетні в Збройних силах України? Ну, напевно, це Путін, коли буде коментувати, що сталося з його стратегічним бомбардувальником, то він скаже, ну, якби он упав. Ми можемо констатувати, так, успішна операція Головного управління розвідки у взаємодії з повітряними силами, і результативна операція, знищено літак стратегічної авіації противника. Вперше під час виконання бойового завдання, власне, в повітрі за період повномасштабного вторгнення. І знищено під час виконання бойового завдання, тобто інший літак, який йшов за ним, був змушений розвернутись. І це означає, що ще низка ракет не була випущена по Україні. В цілому операція була, ну, певним повтором, з урахуванням, звичайно, операції ГУРМО по збиттю літака А-50, який відбувся нещодавно. Так, відстань цього разу ще більше. Нагадаємо, що мова йде про відстань близько 300 кілометрів від українського кордону. Це справді знакова операція, знаковий результат для України. Чим вдалося це зреалізувати і яким чином, якими засобами? Хоч натякніть. Засоби ураження ми не можемо коментувати. Ну, я, власне, натякнув, що мова йде про повтор певної міри операції по збиттю літака А-50. Тобто, насправді, диво зброї тут не застосовано, якщо так сказати. Це старі відомі засоби. Але модифіковані українськими фахівцями. Угу. А якщо в Росії таким чином зараз, ну, побачили, що це можливо, що Сили оборони України можуть таке зробити, чи може цих атак стати менше? Та? Тому що ризики, очевидно, для російських сил тепер, виходить, ну, зростають. Ну, в цілому, на згадуваному напрямку, і після знищення літака стратегічної розвідки А-50, і зараз після знищення чергового літака стратегічної авіації, на деякий час, принаймні, може зменшитись інтенсивність саме ракетних обстрілів, якщо стосується ракет та авіабазування по напрямку Одеської області.
І ще одна приємна новина тижня. Вночі 17 квітня у тимчасово окупованому Джанкої у Криму були удари по аеродрому. Представник розвідки Андрій Юсов зазначив, що наслідки для окупантів після влучання були суттєвими. Після атаки на аеродрому Джанкої російські загарбники мали втрати у своїй протиповітряній обороні. Також була знищена частина авіації, яка базувалась на литовищі. Згодом розвідка уточнила втрати рашистів. Так, там є і пускові установки комплексів протиракетної, протиповітряної оборони. Є знищені радіолокаційні системи. Є інформація про ураження літаків особового складу, зауважив Юсов. Він також розповів, що це серйозний врожай і успішна операція Збройних сил України. Головне управління розвідки Міноборони України оприлюднило детальніші дані про те, яких втрат зазнали окупанти 17 квітня цього року внаслідок успішної операції Збройних сил України на військовому аеродромі міста Джанкой. Так, ЗСУ знищили або критично пошкодили 4 пускові установки ЗРК С-400, 3 радіолокаційні станції, пункт управління засобами ППО, апаратуру спостереження за повітряним простором, фундамент М. В ніч на середу, коли там кажуть, сни збуваються, середина четвер чи з вівторка на середу. В ніч на середу в окупованому Криму пролунали вибухи в місті Джанкой в районі військового аеродрому. Прекрасні вибухи, прекрасні відео. Там пишуть місцеві телеграм-канали, Астра, зокрема. За інформацією мешканців, вибухи пролунали до оголошення повітряної тривоги. Тобто росіяни або не встигли спохватитися, або п'яні просто спали і не розуміли, що з цим всім щастячком робити. Видно на відео, після вибухів, я, до речі, відео покладу в WhatsApp і в Viber, ви там зможете його переглянути. Після вибухів на військовому аеродромі зайнялася масштабна пожежа. За даними медіа, Джанкой – це діючий державний аеродром в окупованому Криму. Там дислокується 39-й гелікоптерний полк 27-ї змішно-авіаційної дивізії 4-го командування ВПС та ППО Південного військового округу. Також 3 авіаційні ескадрильї на Мі-8, Мі-35М, Мі-28 і К-52. Крім цього, в Джанкої дислокуються вертольоти прикордонної служби ФСБ РФ. Для чого нам це потрібно? По-перше, це красиво, коли горить окупантська інфраструктура, тому що, перше, вертольоти – це, власне, те, що треба знищити до приходу українських військ. Друге, тому що кажуть, в них вертольотів більше. Ну окей, подивимося, який рахунок на табло буде пізніше. Друге, там же стоять і системи ППО Південного військового округу, так званого. Ну ось це якраз таки теж одна з тих цілей. Нема ППО, нема захисту для великих об'єктів, нема великих об'єктів. Цепочка складна, і навіть росіянам її важко зрозуміти, але вони рухаються по ній і спочатку списують ППО, потім великі об'єкти. Одним словом, Україна завдає ударів дуже хитро, дуже підступно, дуже розумно. От спочатку знищують одне, потім щось більше. Рухаємося до нашої поставленої цілі. Українці повернуть Крим. Як казав гетьман Скоропадський, Україна без Криму існувати не може. Точно так же, як Крим не може існувати без України. Говорив він це дуже давно, більше ніж 100 років тому. І, бачите, виявляється, був правий. Тому українські війська роблять все можливе, щоб Крим повернувся додому, а наші пращури нами всіма гордилися. Паралельно з цим, ну, до речі, ще одне, бо я теж з кількома людьми зранку спілкувався. Дивіться, Росія зараз буде по нас стріляти, запускати міги, ще щось. Давайте чесно, це не відповідь за те, що там щось згоріло. Вони б і так це робили. Не ми почали цю війну, але ми маємо її завершити. Тому те, що Росія буде стріляти, це 100%. Але давайте чесно, вже третій день по медіа ходить інформація, що росіяни давно зарядили літаки і все рівно мали стріляти. Тому це не зв'язані речі. Наше завдання – деокупувати наші території і знищити окупантів. На усіх напрямках фронту в Україні останніми днями збільшилась кількість російських атак, повідомив розвідувальний центр Сил оборони Естонії в щотижневому зведенні. РФ досягла деяких успіхів. Вона здійснила
тактичний прорив на північний захід від Авдіївки, а також просунулась уперед на 5 кілометрів біля Часового Яру. Окупанти там просунулись з південного флангу. Часті атаки та утримання оперативного темпу говорять про збереження ініціативи рашистами, що ставить Збройні Сили України у скрутне становище. Естонська розвідка наголосила, що ЗСУ потребують підтримки західних партнерів, відчутна нестача боєприпасів. Незаплановано відступу ЗСУ чи прориву лінії фронту не спостерігається. Україна змушена поступово відмовлятися від контролю території, де немає підготовлених оборонних позицій чи можливості оборонних дій. Рашистська армія хоче захопити Часів Яр до 9 травня. Про це цього тижня заявив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Для цього там зосереджені чималі сили. Сирський визнав, що окремі групи противника увійшли до одного з мікрорайонів міста, але були знищені. Як обороняє Часів Яр, дивіться далі. Я почну прямо з головного питання. Є росіяни в Часовому Ярі чи нема? Немає, тобто забігали, але вдало вибили. Микола Зінько щойно з позиції. Він офіцер 5-ї окремої штурмової бригади. А це Микола Зінько в минулому житті. За останні кілька років нашій команді вдалося покращити умови життя у Раві Руській. Він мер міста Рава Руська. Західніше вже немає. Кордон із Польщею. Як почалась війна, пішов служити. І тепер Микола на іншому рубежі – східному. Список міст, за які він воював, можна перераховувати довго. Зараз він у складі бригади, яка утримує Часів Яр. І на фоні ледь не панічних новин про місто Микола виглядає аж надто спокійно. Ну, класичні штурми зараз у них – це якраз от, техніка, БМП, МТЛБ, яка їде гусенична, яка їде з десантом всередині або на броні, пробують дорватися до нашого переднього краю, щоб там вже заскакувати в окопи. Часів Яр стратегічний для української оборони, хоча б через те, що це одна із найвищих точок Донецької області. Все місто, воно розділено на декілька частин. Старовинна частина, історична, це центр міста. Звідси ви могли бачити більшість матеріалів і репортажів, тому що саме тут до останнього часу могли працювати журналісти і саме тут до цих пір живуть люди. За нею йде такий великий-великий канал «Сіверський Донець», а уже за каналом не так давно збудували нову частину міста. Її так і в народі називають «Канал». Вона знаходиться найближче до передової, і саме в цю частину міста намагаються зайти російські військові. Про те, що щонайменше частина мікрорайону «Канал» знаходиться під контролем російської армії, ходять чутки вже тиждень. Інформацію про те, що росіяни дійшли до крайніх будинків міста, повідомляли, зокрема, в Інституті вивчення війни. Українські військові стверджують, добігти до будинків не означає контролювати їх. Вони роблять бонзай-атаки, вони заїжджають туди технікою. Так, техніка, наприклад, допустимо, їде 6 бетерів, так? Два з них повертаються, тому що 4 ми спалюємо, і піхота, яка залишається живою, просто її добиваємо. Тобто вони не можуть там закріпитися. То це навіть не будинки, а такі присадибні, якби, будиночки. Десь туди затягнулася невелика група, але тобто їх вибили, тобто там не було якогось великого підрозділу чи, наприклад, техніки, яка б туди заїхала. Це дуже неприємно, але він не представляє такої небезпеки, як вже, якби вони, не дай Бог, перейшли за канал. Це практично природня перешкода, це дуже просто. Так само, як вони не могли перейти на початку річку Сіверський Донець, так само зараз канал для них стане просто величезним викликом. Увага до жорстких боїв за Часів Яр прикута уже більше тижня. Хоча солдати стверджують, бої за місто активізувалися ще взимку. Часто, щоб витримати темп бойових дій, солдатам приходиться експериментувати. Це лабораторія смерті. Його позивний – Батон. Він майстер на всі руки і порятунок для українських військових на передовій. Так як зараз напряг був деякий час з боєприпасами, я був гранатометчиком, чого був я і є. Я вибрав собі другу професію. Виробляємо боєприпаси від 250 грам. Пару днів назад виробили боєприпас 12-кілограмовий. Більшість його боєприпасів зроблені за власними лекалами. Він передає їх волонтерам, ті виробляють частини і віддають Батону для фіналізації. Кожен снаряд зі своєю назвою. Це є шоколадна паличка. Це саме такий був тубус, ми зробили, тому що з вогами проблема. Ми розробили таку систему, взриватель, і ми випускаємо свої воги.
мікрофон Кобзона, товстячок. Зараз всі штурми відбуваються практично, ну я не хочу біжати піхоту, піхота теж, ну, то тітани наші, відбуваються і впівішками, і скедами. Вони наносять страшний урон їм. Яка доля Часового Яру, солдати не загадують. Горизонт планування на передовій – декілька днів. Військові не приховують, втомились. Людей треба більше, снарядів, але сили додає одне але. Коли деколи руки ніби отак от сидиш після позиції, та тяжкою особливо, тебе ковбасить, ти ніби вже чуть не опускаєш руки, а потім ловиш себе на думці, а хто? Якщо я піду, хто інший? Тобто я розумію, ну за що ця війна йде? Вона там не йде за якісь території, в Росії повно територій. Вони ці не можуть освоїти. Тому війна йде за українську ідентичність. Законопроект про мобілізацію номер 10449, підписаний президентом України, Верховним головнокомандувачем Збройних сил України, і вступить у дію через місяць після підписання. З одного боку, законодавці зробили більш чіткою, прозорою процедуру вручення повісток. Зафіксовано право громадянина вимагати від працівників ТЦК та СП назвати свої імена та продемонструвати документи. Процес перевірки самих документів та вручення повістки обов'язково має фіксуватися на фото та відео. Ця норма вступає в дію через 3 місяці після підписання закону, адже потрібно забезпечити представників ТЦК та СП відповідним обладнанням. У повістці обов'язково має бути вказано мету виклику, місце, день та час, коли військовозобов'язаний має з'явитися до ТЦК. Загалом це має зменшити кількість скарг і кількість конфліктів громадян з працівниками ТЦК та СП. Разом з тим було зроблено все, щоб громадяни не могли просто проігнорувати візит до територіальних центрів комплектації. Зокрема, за 60 днів після прийняття закону всі військовозобов'язані мають з'явитися до ТЦК та СП та уточнити свій статус. Це, втім, можна буде зробити ще й у Центрі адміністративних послуг і в електронному кабінеті військовозобов'язаного, державному сервісі, що має бути невдовзі запущений. Поважною причиною не з'явитися вчасно до ТЦК та СП може бути лише стихійне лихо чи смерть близького родича. Якщо цього не буде зроблено, держава, як і у випадку неявки за повісткою, вважатиме таку особу ухилянтом. Тоді керівник ТЦК та СП звертається до поліції з вимогою доставити цю людину. Якщо і це не вдається, через 5 днів людині направляється лист ще з однією вимогою. А якщо і він проігнорований, ТЦК та СП звертається до суду з вимогою накласти на людину штрафні санкції. Тимчасове обмеження права керувати автомобілем, крім осіб з інвалідністю та тих, для яких авто є єдиним джерелом професійного заробітку. Усі громадяни, що перебувають на військовому обліку, зобов'язані завжди мати із собою відповідні документи – військовий виток чи посвідчення військовозобов'язаного, та пред'являти їх на вимогу поліцейського, представника ТЦК та СП або працівника Державної прикордонної служби України. Закон про мобілізацію опублікований. Це означає, що з 18 травня він вже діє. Коли потрібно йти оновлювати дані та хто і в який спосіб буде вручати повістки. Була вирішена проблема з саме страхом з'явитися в ТЦК. Ухилитись від мобілізації стане неможливим. В новому мобілізаційному законі кожен чоловік віком від 18 до 60 років повинен буде уточнити дані, які саме роз'яснює юрист Сергій Тарасюк. Я взагалі вважаю, що ця редакція – це такий лайт-варіант вирішити питання мобілізації. По-перше, встановлено 60-денний термін для оновлення облікових даних військовослужбовця, військовозобов'язаного. Це можна зробити на сьогоднішній день через ЦНАП, через електронний кабінет військовозобов'язаного та класичне ТЦК. Що таке оновлення даних? Це оновлення адреси і оновлення контактних даних, телефонного номера. Основні дані, які цікавлять ТЦК, для того, щоб наповнити відповідну єдину електронну базу військовозобов'язаних, для потенційної мобілізації, саме отримання актуальних даних. Для тих, хто погодиться вступити до лав ЗСУ добровільно, держава передбачила невеликий бонус, а саме відтермінування призову. З приводу тих осіб, які добровільно з'являються в ТЦК і добровільно погоджуються на укладання контракту,
Для них є опція, ЖСК надає їм можливість протягом 2 місяців вирішити свої особисті побутові сімейні питання, можливо, там проходження підготовки і так далі, і лише через там 2 місяці бути фактично мобілізованим. Перша редакція оновленого закону про мобілізацію містила норму суворого покарання для тих, хто проігнорує повістку. Йшлося навіть про блокування карткових рахунків. Які ж покарання залишили у фінальній версії? Якщо особа не оновила, на неї очікує штраф до 20,5 тисяч гривень. Яким чином цей штраф можна накласти? У разі, якщо особа не оновила дані, уповноважені працівники, співробітники, особи територіальних центрів комплектування можуть направити повістку по останнім відомій адресі. Повістка вважається врученою, якщо навіть вона повернулася в зв'язку з неможливістю вручення, особа не проживає за тією адресою. І вже є підстави для притягнення особи до адміністративної відповідальності за статтею 201 з приміткою 1. Отже, відповідно до нового закону, повістка вважається врученою, навіть якщо особа фізично її не отримувала. І якщо потенційний військовозобов'язаний не з'явиться вчасно до військкомату, то його розшуком спочатку займуться правоохоронні органи. ТЦК передає дані до органів Національної поліції для адміністративної доставки, так званого примусового заходу, доставки особи до відповідного територіального центру комплектування. У разі, якщо дану особу неможливо затримати, тобто не з'являється людина на вулиці, немає підстав для зупинення, тоді ТСК має право звернутися до відповідного районного суду з позовною заявою про позбавлення права тримання транспортного засобу на період мобілізації те чи іншої особи, яка, на думку ЦСКА, ухиляється від виконання приписів законодавства. Та чи означає це, що на вулицях почнеться облава на чоловіків призовного віку? І хто тепер остаточно має право на перевірку документів? Обов'язок носити з собою військові документи. Так. Тобто військовий квиток або тимчасове посвідчення замість військового квитка. Це знімає другу проблему про те, що були і в медіа, і взагалі інформація про те, що поліція не має права вивчати повісток або перевіряти військово-облікові документи, це мають бути представники ТЦК. Така юридична колізія, вона фактично вирішена, тому що співробітники поліції, просто поліції, я говорю не лише патрульні, да? Там вже якому було доручено, і відповідно працівники ТЦК мають право перевіряти облікові-військові документи. Від початку війни в багатьох регіонах України спостерігалось грубе порушення прав людини. Чоловіків з силою пакували в буси і доставляли у військкомат, а повістки виписувались буквально на колінах. Тепер вручення повісток набуло ключових змін на законодавчому рівні, додає юрист. Щодо другої повістки ВЛК, тобто спочатку формується загальна база всіх військовозобов'язаних осіб, да, яких можна мобілізувати. Після цього в ТСК вирішують, по кому, взагалі всі мають пройти ВЛК, да, теоретично мають всім розіслані будуть повістки вже по новим даним, і всі мають з'явитися за цією повісткою до ТСК для проходження ВЛК. Тут важливий момент, що на сьогоднішній день повістка отримала дуже важливий реквізит, який прямо в законі прописаний, номер, реєстраційний номер повістки. Тобто, якщо повістка не має тих відповідних реквізитів, які відомі, да, і номера, як ви кажете, виписано на коліні, то в даному випадку навіть не відповідає вимогам закону. А от відкосити від служби чи демобілізуватись тим, хто раніше отримав відстрочку по догляду за близьким родичем, тепер стане складніше. Є там мати, батько, які потребують, той з них потребує постійного догляду. Відповідно, є у них 2 дітей, дочка і син. Дочка не підлягає мобілізації, то син в даному випадку, який, наприклад, мобілізований, вже не буде мати правових підстав для демобілізації, або якщо він не мобілізований, для отримання відповідної відстрочки. Правила зміняться і для всіх, хто має статус обмежено придатний. В новому законі цю норму взагалі прибрали. Щодо обмежено придатних, точилися баталії, чи є необхідність їх мобілізовувати, чи немає. Найшли компромісне рішення, що всі обмежено придатні
мають вести протягом 6-12 місяців повторну ВЛК для встановлення вже рівня непридатності або придатності. Остаточний список захворювань, за якими визначатимуть придатність або непридатність особи призовного віку, має визначити Кабмін. Загалом в уряду є місяць, щоб розробити і роз'яснити суспільству нові правила та вимоги щодо мобілізації. Бо саме за місяць, 18 травня, закон про мобілізацію остаточно вступить в силу. Висвітлення в медіа роботи територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки колишніх військкоматів протягом 2 років повномасштабної війни було фактично під табу. Їхнє керівництво навідріз відмовлялося від співпраці з журналістами, вочевидь уникаючи складних питань на тлі різних скандалів про перевищення повноважень з боку працівників ТЦК. Запихання чоловіків у бусики, корупційні історії окремих очільників ТЦК. Зрештою, ставлення суспільства до самої структури ТЦК та їхніх співробітників погіршилось в рази. Особливо це відчули учасники бойових дій, яких через поранення перевели працювати в тил, роздавати повістки. І тепер замість подяк за захист вони інколи чують прокльони у свій бік. Саме з таким ставленням зіштовхнулись і працівники Тульчинського ТЦК на Вінниччині, де до 90% співробітників – ветерани бойових дій. Журналісти громадсько розпитали, як вони оцінюють роботу своїх колег з інших регіонів, у яких випадках везуть військовозобов'язаного з вулиці одразу в ТЦК, з чим пов'язують відсутність добровольців і чи не бояться людської агресії у свій бік. А також поспостерігали за їхньою роботою під час оповіщення військовозобов'язаних. Ми разом відправляємося з працівниками ТЦК на їхню роботу. А куди ми зараз конкретно будемо їхати? Головний сержант Антонюк, ми зараз їдемо в село Богданівка провіряти, є там ухилянти, які не з'являються ні по повістки. Ага. От, провірити цих людей. Де вони пропали? Де вони пропали, так. Їдемо шукати ухилянтів. Все, йдемо. Хто їде з нами? Ну що, з Богом. А загалом буває хвилювання перед виїздами на оповіщення? Бувають всякі случаї. Буває, навіть питались машиною збити. Вам машину збити чи побити? Збити, наїхати. Збити, наїхати. А якому це все рівно? Ти стоїш впереді машини, просто спитати, хто він такий, і він просто їде на тебе. 3 дні назад мене задули з балончика. Вас? Так. Я написав на нього заяву. Я воював в 14-му році, потім пішов на контракт в 16-му, 17-й, 18-й. А потім, коли повномасштабна війна почалася, я пішов добровольцем сам. Як ви попали в ТЦК? Після поранення. Собрали перелом ноги, перелом руки, осколочне, на лице шрам. Зробили операцію на голові. Угу. Барабанна перепонка до сих пор в голові гудить. А не було варіантів? Поставили пластину в голову. Ну, наскільки для вас було шоком, що вас направляють на ТЦК? Ну, я не думав, що я попаду просто сюди. Подивився відношення, як відносяться к військовим, які прийшли з війни, їх поставили на цю, роздавати повістки. Вони всі думають, що ми там не були. З першого дня. Коли почалася війна, я сам прийшов в військкомат. А після учебки вже, в учебки були 1.5 місяця, от, нас відправили під Херсон. А після Херсона вже Донецький напрямок, от, Первомайський, там не ранили. А наскільки складне було поранення? Ну, відкрита черепна мозгова травма голови. Чому ви не хочете показати своє обличчя? Тому що в будь-який момент можу бути на фронті. Ми всі тут, кожен із нас, хто в військкоматі, в будь-який момент може бути на фронті. Ми військові. Яка кількість зараз у відсотках вас працює в вашому районі ТЦК, саме ветеранів, хто прийшов в фронт? Більше 90%. Це за останній рік так їх багато стало? Так, останній рік. А ці, що тут раніше працювали, де вони ділись? Люди? Ці, що раніше поїхали на фронт. Тобто у вас така ротація? Так, ротація відбувається. У нас постійно відбувається ротація.
говориш жінці, мамі, призовника чи кого там, що показуєш в УБД, що ти був там, вона каже, що ти вернувся, що тебе там не вбили. Що тебе там не вбили? Щоб ти тут ці пов'язки роздавав. І це неодноразово таке. А ти повернувся би на щиті, от тоді ти був би героєм. Тобто, якщо ти повернувся з обмеженою придатністю, якщо ти повернувся з обмеженою придатністю, а ти працюєш в ТЦК, ти роздаєш замість героя вже ворог. Так, а ще займаєшся сповіщенням, наприклад, загиблих або безвісти зниклих. Чому ти тут? Я того року після шпиталю був у відпустці, то тут мене прив'язували, говориться. Зараз прийшов, я багато до не здоровиться. Вибачте, це така процедура. Ми знаходимося на прикордонна зона. Що дивіться в оберіг? Нема. Ну, подивіться в оберіг. А де ви проживаєте ще? В Кропивницькому. Люди проживають в Кропивницькому. Знаходите на спеціальному розділі. Так, займаюся. Ви були коли останній раз у військкоматі? Це давно вже. Ви маєте з собою якісь документи? Все, він Кропивницький РТК, тобто Кропивницький проживає. Він не знаходиться в розшуку, тобто ніякого розшуку нема. Значить, питань у нас то до нього не сильно немає. Все, гарного вам дня. Навзаєм. Будьте здорові. Провірили тільки що через оберіг по базі даних, що людина дійсно нігде все законно. Не в розшуку людина. Тобто, якщо навіть людина з собою не має документи, ви можете по своїй базі дізнатися, що настоїть на обліку? Це людина дає добро. Ага. От, я в людини спитав. А вона може не дозволити перевірити? Ну так, да, я в людини спитався, чи людина дозволяє. От. І людина каже, що дозволяє, тоді ми перевіряємо. Оці масові відео, де в окремих ТЦК практикують власне силове запихання людей в машину, і що з тим робити, щоб таких відео не було? Ну, крім того, що їх не публікувати. Ну, що я вам скажу, я навіть не знаю, як вам відповісти. Скажу одне. Я от запитував у хилянтів, кажу, який метод ви обираєте, щоб вас примусово засовували? Чи може, кажу, червону доріжку, хор, вірьовки, там, хліб, сіль, яким чином вас змусити прийти в військкомат? Ну, деяких людей вдається переконати. Деякі просто тікають, ховаються. Ні, його. Можливо, десь колись іноді когось треба і привезти. Випадків таких, щоб ми силою засовували, привозили людей в ТЦК, у нас немає. У нас є випадки, коли, наприклад, ну, виїжджає поліція на виклик, там є якесь насильство в сім'ї, там алкоголь вживали. І дізнаються, що людина перебуває в розшуку, що ТЦК. Приїжджає до нас, ну, як правило, ми там буває, це тіло в стані алкогольного сп'яніння загрузили, привезли, написали протокол, виписали повістку, йому відпустили. І що далі з ним робити? А у вас немає такого, що відпустили, а що залишили? Ну, багато випадків, коли людей вже не відпускають, вони вже вночі приходять в ВЛК і вранці вже їдуть на навчання. Ну, по можливості, якщо ми категорію розшук знаходимо, то в день, коли проходить ВЛК, то складається протокол і людина йде на ВЛК. Зразу на місці. Ну просто власне через це дуже багато скарг, що людина фактично як викрадена вважається, бо її забирають, і зв'язку з нею вже немає. І на другий день вона або на через другий третій вона з'являється і каже, я вже на полігоні. Ну саме цікаво, що дуже багато, я ж кажу, дуже багато людей на вдячні на полігоні. Що знаєте, боявся армії, а побув і побачив, що треба воювати. Великий відсоток тих, хто не приходить після повістки, не являються в ТЦК? Процентів 40 не являються. Відсотків 40. Телефонують жінки і кажуть, що в мене чоловік ухилянт, ви можете його мобілізувати? Бували у вас такі випадки? Бували такі випадки. Які ваші дії? Ми не реагуємо на такі повідомлення, тому що, ну, такі дії є незаконними. Ми не працюємо по такій схемі. Але вам ж треба ухилянти, на їх знаходити. Вам готові допомогти.
У нас є база, в нас є, тобто, люди, які перебувають, які не з'явилися за повістками, вони вже і так перебувають в розшуку. Угу. Але вона могла адресу вам здати, де дайти цього вигилянту? Ну, ми ж не якийсь карательний орган, скажімо так. Нас і так лякають, всіх лякають ТЦК. Є чоловіки в селах, нам розповідають сусіди, дружини приходять іноді і кажуть, от сиди вдома. І виходить покурити тільки вночі, мій сусід. Дулі мені тиці, там, хамить. Ми в селі создали групи свої, і вони одразу оповіщають, що заїхала машина. В магазинах одразу сповіщають продавці, що заїхала група. От. А старости, вони теж більше з людьми чи з вами? Тобто, бо старости теж можуть повістки вручати. Як в якому селі? Є, допомагають, є, не допомагають. В некоторих селах кажуть, що в мене син воює, а що другі не повинні воювати? І кажуть, отам, отам, отам. Ой, щось з Богдана Хмельницького назва. Доброго дня вам. Доброго. Тульчинська районна військова комендатура. Головний сержант Антонюк, старшої групи. Ось. Скажіть, будь ласка, ви на військовому обліку перебуваєте? Директор школи. Директор школи. Є у вас якийсь документ, що засвідчує? Я не маю нічого. А, знайдемо. А як звати вас? Віталій Іванович. Дуже приємно. Відсрочка. Всього гарного вам дня. Периодически смотрю ТикТок и половина видео, которые выкладывают по ТЦК, если зайти. Вот так вот. Там половина вилажують всего лишь росіяни. И вони на це ведуться, люди, і просто бояться. А куча коментарів, що вилажують, ті ж самі росіяни. Это все, як сказати, пропаганда. От зараз всі, хто приходить з фронту, для суспільства це герої, їм дякують. Ви відчуваєте, що до вас вже нема ставлення як героя, бо ви працюєте ТЦК, і ви стали фактично ворогом. Чи є таке відчуття? Чи все-таки відчуваєте вдячність суспільства за те, що ви були на фронті? Я знаю одне, у мене случай був, коли ми затримали ухилянта на машині, йому треба було вручити повістку. Ми машини встали, говорить, пов'язку візьмеш? Пов'язку візьмеш, і ми тебе відпустимо. Не буду. І от ми стояли цілий час, люди носили ухилянту, пиріжки і кофі, а рядом в машині сидять хлопці, які воювали по году, по півтора, по два. І люди вас приклинали. Просто проклинали, просто із-за того, що ми в ТЦК. Я одного ухилянта питала, що б ти хотів запитати ТЦК. Він каже, в мене питань нема, він ці відео бачив всі. Він каже, в мене йде питання, чи спитай, будь ласка, чи не бояться вони, що їх так само будуть викрадати, грузити бусики, ввозити в ліс і бити. Що б на це сказали? Я відповів на це питання вам. Я більше боюся руського міра тут, в місті Тульчині, чим ухилянтів. Це дві речі, зовсім різні. Якби ці люди побачили русський мір, то я думаю, у них би питань таких не виникало бити ТЦК. Ну, до речі, в Фейсбуці ж бачили, напевно, молитесь на ПВО і проклинаєте ТЦК, то або зніміть хрестика, або одягніть труси. Оце от одне то саме, тому що ТЦК, як би там не було, це хлопці з війська, або будуть в війську. І це частина людей, які забезпечують потреби Збройних сил. Скажіть, будь ласка, ви на військовому обліку? Звичайно. Я поки на телефон знімати, йди туди. Я вас розумію, ми зобов'язані вас перевірити.
по цьому. Ви в Тульчин їдете? Ні, я на Рябу їду. От ми зобов'язані вас провірити. Я розумію, але в мене автобус не буде чекати. Понимаєте? Я розумію. Вибачте. Ну ми... тоді скажіть, хай автобус не почекає. Хай я сказав, хай почекає, провірити. Василь Миколаївич. У мене з собою немає воєнника. Дві минути, підчекайте, будь ласка. 2-3 минути. Червоний. Я знаю, що червоний. У мене бронь відряда. Я не знаю, нічого, у вас ви в розшуку. І що? Позвони на ТЦК. Позвони до п***я. Що? Або ви передаєте автобус? Хорошо. В розшуку? Да. У них теж була броня? Без поняття. Ні, у них не було броні. А, ви просто біля них стояли. У мене броні є точно. Я можу їм підійти. Василь Миколаївич, на даний момент перебуваєте в розшуку. Що робити, якщо немає, ну, бракує чоловіків на фронті, роботи ТЦК всі незадоволені. Що робити в результаті? Ну, в результаті треба вирішувати питання, щоб війна закінчилась. Ну. А як її закінчити, якщо Путін, крім сили, нічого не розуміє? Я розумію, але, на жаль, я вважаю, що це також не вихід. Тому що гине дуже багато молодих хлопців. А вам не потрібно вирішувати її якось там, на політичному рівні. Так. Тобто ви вірите, що Путін може якось дипломатично... Ну, хоча потрібно пробувати. Ну, якось так. А ви не боїтеся, якщо з ним пробувати домовитись, то за той час, поки ви домовитесь, він йде і сюди. Андрій, перевірку, будь ласка, людину. А якщо сьогодні ви готові будете йти воювати? Тобто у вас є якась критична точка, коли ви будете готові йти на фронт? Ну дивіться, я вам сказав, що такої якби точки немає, але взагалі я лише так. Другої години вони мають на вірусу. І в мене просто є підприємство. Ви працюєте на критичній інфраструктурі. Я вам скажу так, страшно тим, що там як не було гарні. Я лежив там в ТЦК 3 роки, я там працював. Я був там, я знаю, що це таке. Той, хто там не був, ну вони просто не розуміють, вони не бояться вам це що. Ну це не моя думка. Тобто, ну... Так, моя думка така, хто хотів піти вже там. А решта це безпілкова пошук. А решта це вже такі, знаєте, проблемні. Які не треба. Я в розшуку, але... Чекайте, зараз розберемося, що з вами робити. Або відпускайте автобус, або я не знаю. Ну, пускай їде автобус, пускай їде. Можна я вас слухаю чи ні? Ви не маєте нас трохи. Мені треба якесь підтвердження, що я на роботу не з'явився, розумієте? Вам випишемо, ми в повістку випишемо, що ви з'явилися на роботу. Ні, ну це... Понимаєте, і на основанні цієї повістки у вас не буде прогулу. До якого автобуса? Той, що поїхав. Так, туди, мені дуже не дуже. Не треба. Не кричи. Не кричи, ба, не кричи. Добрий день. Добрий день. А на роботу? А ви батько? Да. Так. Хто на роботу його везе? Владежин зараз. А? Не кричи. Хто лежить на роботу, я питаю? Не кричи, веди себе нормально. Що, бородати? Які претензії? Та тихо, не кричи, пан, не кричи. Ну не кричи, не треба. Яка оповідувальна команда? Па, нас знімає камера. Не треба. Хай знімає. Не треба. Я інвалід другої групи, в нього вже є от строчка. Та я понімаю, я нічого зробити не можу. Ну що? Він не доніс документи просто. Просто не доніс документи, а числися в руку. Короче, ребята. Пускай документи донесе, все буде. Він же віддавав 20 разів документи. Я зараз підскочу, короче. Давай, він же віддавав 20 разів документи. Чекай, зараз поїдемо. Ну, вона достала її, палки. Наче він один. А взагалі, багато, ну, я так розумію, вже бракує чоловіків мобілізаційного віку, чи ні? Тобто, що робити, я так розумію, що вже чоловіків взагалі... Чекай! Чоловіків... Є, чоловіків ще в... А де вони? Ходимо... А, то вони будуть ходити, вас тут чекати, поки ви прийдете. Ви після таких конфліктних ситуацій, коли хтось роздратований, хто там батько цього чоловіка там матюкається, у вас стрес, чи ви вже не реагуєте, чи все-таки для вас це стрес? Звісно, стрес, це давлення. Я іноді кажу, говорю, ви не кричіть, у мене барабанної перепонки нема, голові дзвонить. Тихонько розмовляйте, не треба. А у вас нема барабанної перетинки після вибуху поруч, чи прям у вас було поранення таке, що
мене було поранення серйозне, і барабанної перепонки нема. І коли говорять голосно, тоді у вас болить, ну, воно болить? Так, воно болить. Їм успокоюючі, таблетки. Є, це заспокійливі? Там фізично важко, а тут морально важко працювати. От в цьому різниця. Вже хочеться поміняти на фізичну в тому, моральну в тому. Ви би хотіли повернутися на фронт, якщо у вас би був вибір, так. Але тут ви не маєте права вибору. Пані адвокат одна написала скаргу була на мене за те, що я не приймав документи якоїсь людини на вулиці. Вона написала на мене скаргу, я їй подякував, бо в той момент я вже мав відношення в бойову частину. Зустрів і кажу, щиро вам вдячний, бо можливо ваша скарга підштовхне рішення керівництва відправити мене десь на фронт. Що вилажують тіктоки, нам не обідно, яких перевели після поранень, ТЦК служить. Вилажують отакі от фотографії. Це шеврон. Не бійся, я не з ТЦК, ця форма зароблена кров'ю. Ага. Ну, у вас теж форма зароблена кров'ю. Емоції які? Немножко обідно. Депутат від фракції «Слуга народу» Роман Грищук розповів, що помилковим кроком було спершу дати українським військовим надію, пообіцявши їм демобілізацію, а потім забрати її. Втім, він впевнений, що якби цю норму з нового законодавства не прибрала Верховна Рада України, то згодом у березні 2025-го це зробив би Генштаб. Нагадаємо, з нового мобілізаційного законодавства прибрали норму про демобілізацію та ротацію військових, які воюють вже третій рік. У Міноборони обіцяють, що найближчими місяцями з'явиться версія окремого законопроєкту, який стосуватиметься виключно цих питань. Заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади в ефірі Радіо НВ розповів про умови, за яких в Україні можлива демобілізація. Сьогодні я просто не бачу варіанта, при якому ми могли б собі дозволити демобілізацію. Навіть якщо ми частково вирішимо питання з мобілізацією, навіть якщо ми частково вирішимо питання з ротацією, питання демобілізації сьогодні ми просто собі дозволити не можемо. Не можемо по тій простій причині, наскільки б ми не втомились, наскільки б там не хотілося планувати, будувати своє життя з розумінням там, да, якихось термінів і подібних речей. Всього цього немає по одній простій причині. В нас не якась обмежена військова кампанія, в нас не якась обмежена військова задача. Да, в нас війна. Війна, в якій є вся країна. І тому, так, на сьогоднішній день все виглядає так, що ми маємо мобілізуватись і боротись ровно до тих пір, поки не переможемо. Інших варіантів просто немає. Ну, ми просто їх не маємо, цих варіантів. Демобілізація може призвести до величезної трагедії, до втрати досвідчених кадрів в війську, в цілому до втрати великої кількості військових, які безумовно захочуть так чи інакше. Якась частина з них насправді через деякий час повернеться, я впевнений в цьому. Я це бачив навіть там під час 14-го, 16-го, 17-го років, коли люди казали, що все, я втомився, хочу звільнитись, звільняється, а потім не розуміє, що робити в цивільному житті, і через декілька місяців знов повертається назад у військо. Але ми сьогодні собі цього дозволити просто не можемо. Враховуючи масштаб, в якому ми знаходимося, враховуючи кількість сил та ресурсів ворога і його плани, на жаль, про демобілізацію сьогодні, як би нам не хотілося, як би цього не хотілося мені, іншим військовим, реальність така, що вона може бути виключно після перемоги. І будь-які наші мрії, будь-які наші справи, будь-які наші там якісь домашні, якісь побутові, да, там, речі, до яких ми хотіли повернутися, вони нам світять виключно після перемоги, бо інакше ми цієї перемоги просто не побачимо. Реальність полягає в тому, що перед нами величезний ворог, який не буде зупинятись, поки ми демобілізуємось, мобілізуємось, щось там ще поробимо, побудуємо свої плани. На все це у нього свій план, повне знищення і захоплення нашої території. Ось і все. І як би нам важко не було, як би ми не хотіли відпочити, в нас просто сьогодні на це, ну, немає права, і все. Треба не забувати про свій український характер, треба мобілізувати абсолютно все суспільство, і я вірю в те, що абсолютно спокійно
якщо ми ще й нормально розгорнемо свій власний ВПК і будемо створювати свої власні сили і ресурси для ведення бою, це абсолютно реально. І наша перемога є абсолютно реальною і на полі бою, і взагалі от на мапі нашого континенту, в плані того, що перестане існувати Російська Федерація. Далі до півдня України. З окупованого берега Дніпра Херсонщини російські військові часто обстрілюють прилеглі села, завдаючи нових руйнувань та поранень цивільним. Артилерійський дивізіон САУ-2С1 «Гвоздика» 37-ї бригади морської піхоти покликаний вражати різноманітні цілі, аби прикривати свою піхоту та знищувати техніку, укріпрайони, живу силу противника. Морпіхам постійно доводиться контролювати ситуацію в небі, адже російські БПЛА постійно розвідують ситуацію на цьому напрямку та намагаються вразити позиції українських бійців різноманітними засобами – від FPV-дронів до контрбатарейної боротьби. Знімальна група «Радіо Свобода» побувала на бойовій позиції морпіхів, щоб наживо побачити, як ведеться управління артилерійським боєм і сама бойова робота. У нас 2С1 «Гвоздика». Давай, один снаряд вогонь. Це короткий вам FPV. І зала. Плюс-плюс. Що там стоїть? Давай. Скіпкую за небо. Відновлю наведення та один заряджай. Плюс. Батареї, покажемо, як відбувається управління артилерійським боєм, знищуємо живу силу противника, чи відпрацюємо по укріпрайонах противника. Зараз заїжджаємо вже в район, де працюють активно розвідувальні засоби противника, в тому числі FPV-дрони, тут багато літають, кажуть хлопці, ну і інші БПЛА. Тут уже противник дуже уважно слідкує за переміщенням. Слідкую за небом. Зараз три зали, два суперкама, Орлан. Це що в нашому районі. Перемістилися на КСП батареї. Тут зараз хлопці працюють, управляють вогнем артилерії. Кажуть, що може бути контрбатарейна боротьба. Так, дивіться, там акуратно все коротко, вам FPV. І зала. Плюс-плюс. Сразу черговий він всіх оповіщує, що в районі виконання є небезпека для життя і здоров'я особового складу. В принципі, робота влаштована нормально, можна працювати. Уже люди, які працюють на КСП батареї, вони вже виросли в цьому підрозділі. Ізначально він був заряджаючим. Потім ми його відправили на навчання, він нас став навідником. І вже на даний момент він коригує вогонь своїх колег, які в машині знаходяться в бойовій, а він коригує їхній вогонь, вже заступає, ну, в принципі, на посаді офіцера. Поки мені скинули координати, я починаю вираховувати ціль. Хлопцям дав команду, щоб вони бігли до машини, виганяли машину, починали наводитись. Після цього, коли вони наведуться, я даю їм вже готові координати, по яким вони будуть відпрацьовувати. Як відпрацюють, то можуть відпочивати. У нас 2С1 «Гвоздика», яка, до речі, теж досить ефективно працює і вражає як піхоту ворожу, легкоброньовані засоби, бліндажі, ВОПи, так і досить ефективно теж використовується в контрбатарейній боротьбі. Що там стоїть? Давай. Оп. Роботи хватає. Зараз, тим більше, так ворожі всі угрупування так би накопичуються і збираються йти, я так розумію, в наступ, то хватає тут ідеї і відповідно їхня розвідка і прощупування нас. Ну, співішки прилітають з РПшкою на борту.
Ну, дав Бог, що не попадало по нас. Прямо прильоти в 10 метрах були, 152-й танчик і 120-й теж працював по нас. Це вже не пристрілка, це вже практично в ціль. Але, слава Богу, все минулося. Всі цілі і техніка ціла. Плюс прийняв дяка. До бою. Бахи, бахи, добре, добре, добре. Хримати до бою і біжимо разом з хлопцями. Давай один снаряд вогонь. Один вогонь. Відновлю наведення та один заряджай. Плюс. Заряд, минутка. Вогонь. Гражі навежні. Постріл! Постріл! Давайте швидше, бо приходить п***ть прямо сюди, бачите? Так відбувається робота артилерії морської піхоти на південному напрямку. Працювали і в укриття. І знову до сходу України. Лінія фронту на межі Донецької та Луганської областей. Село Терни Краматорського району. Це Лиманський напрямок. Терни перебували в окупації 8 місяців. ЗСУ звільнили село восени 2022 року. Тепер рашисти намагаються повернути населений пункт, постійно атакують та намагаються оточити наші позиції біля села. Через систематичні обстріли бомбардування терни фактично знищені, але й тут досі живуть 17 людей. Оборону на цьому напрямку тримають воїни 95-ї Житомирської десантно-штурмової бригади Збройних сил України. Стримувати рашистів хлопцям вдається неймовірними зусиллями. Насамперед через засилля ворожих дронів, які зруйнували всю логістику до переднього краю. Поросята у нас находятся. Там сусіди жили. Давно це трапило? Да. 22 мая прошлого року. Оце розбомбили. Ну, загляньте, як бачите. Там, Гречка, іди сюди. Горобчики, хлопчики, горобчики. Дай баба залізе. Ой, мої мальчики. І мої хороші клюшечки. Мої маленькі.
Мої маленькі крюшечки, хорошенькі мої крюшечки. Фьодор, знімають вас, Фьодор. Ну, Яша, покажи, які в тебе зубки. Покажи. Красавці мої. Ей, мої красавці. Ой, красавці. Дождемося мирного времени. Так? І мої хороші. Добре. Красавчики мої. Фьодор у нас самий ласкавий. Ну, він зараз зайнятий. Да? Скільки людей залишилось тут в Тернах? В Тернах? 17. 16. Ні, 17. А дід же ж помер. 16. 17. Один у другому селі. Відька ж помер. Ну і що? Ви тут і окупацію пережили? Так. Да. Два роки. Чи вже більше? Уже більше, ніж два роки. Я ну як вона почалась, так живемо. Страшно, ви не думаєте виїхати? Війна двізді догуне. Дивіться, оце в нас, оце в Тернах? На цвинтарі. Чотири покоління наших батьків. Бабушка, дід, батько, мати, бабка, прабатьки. Одна на цвинтарі складі. І куди ми поїдемо? І вже самі. Це наша земля. Так. Я тут поптяжка виріс, що таке. Та не дай Боже, прилетить, дуже ж хату розбив. Ну, вже раз прилетіло. Вісім раз прилітало. А мені все одно ж. Це баба Яга була 300 років, так? Да? Да. Ну, а я ж не буду жити. І Кощей безсмертний. Він безсмертний, хоча його джик і все. Так, ну, ми ж не будемо жити вічно. Якщо час прийшло, от там директор є у нас. Він скаже, так, Гоша Миколаївич, Лесь Євгенівна, ваше час прийшло. Ходь там до мене. І все. А там він вже потім буде приділяти нас або туди, або туди. І все. Так що, не переживайте, хлопці. Так плавно. Тепер дарма жити. Ви бачите, заход дуже важкий, ну, далеко йти. Так що, ну, тому і так. Обстріли йдуть, вони дронами бачать людей і починають накривати. Та й все. Чим менше людей, тим неінтересніше їм стає. Чим більше, ну, техніку теж, ну, коли техніка їде, то ще ми не йдемо. Тому що техніку вони зразу стріляють без поліції. Навіть не думаю, техніка для них пріоритет. Але нічого, тут теж нормально ми їм тут дали. Відтягнули, скільки штурманули на 800 метрів ворога. Да, дрон, якщо навіть дрон летить, ми не останавливаємося. Тому що, якщо ти остановився, все. Зразу вони коректують міномет, РТУ. Зразу накривають. Поки ти йдеш, ти в безпеці. Не наш. Ти вже, виходить, друга група перебіжала. Так цілий день. Рух от є один, і там десь два ще забігли. Ну, а якщо дрони не будуть отак от цілодобово в повітрі, то це проблема буде? А як же? Вони будуть вже чорті зна де. Так ми виявляємо, засікаємо.
і наша арта починає робити. І ще про приємне, коли 20 років тому шалено популярна ведуча проєкту «Територія» Анжеліка Рудницька раптом почала створювати вишиті роботи, мало хто сприйняв це серйозно. Але просто зараз і до 12 травня в Музеї української діаспори в Києві триватиме виставка Рудницької «Нескінченність любові», присвячена 20-річчю творчості і діяльності майстрині. А хто розповість про свою творчість краще за художника? Дивіться далі. Друзі, привіт! Я Анжеліка Рудницька, і ми з вами на виставці «Нескінченність любові». Ну, правда, чого найбільше не вистачає людству? Саме любові, яка нескінченна, але часто відчути це важко. Тому запустити хвилю любові, яку от ми відчули всі на відкритті виставки, і понести цю любов до себе додому – це, напевно, було надзадача для сьогоднішньої імпрези. Цю виставку я присвятила 20-літтю творчої діяльності, 20-літтю свого мистецтва. Сама не вірю, що минуло вже 20 років. За цей час я створила десь 150 робіт приблизно. І за цей час відбулося десь 150 персональних виставок. Ну, це важко собі уявити, але коли робіт стало багато, то паралельно відбувалося декілька виставок. Одна виставка завжди їздила по Україні, і були виставки, які їздили за кордоном. І на різні фестивалі, на різних імпрезах. Ой, було дуже багато всього за 20 років, але події забуваються, а мистецтво залишається, і воно гріє, воно надихає, воно примушує думати, воно торкається душі, воно примушує усміхнутися, порадіти. Так, я тут в супроводі текстовому виставки казала, що навіть якщо немає причин для радості, цю радість треба придумати, бо ми живемо в війні і нам всім дуже боляче. І от центральний зал моєї виставки, він червоно-білий, бо війна, які асоціації, нічого такого радісного немає. Нас оточує біль, жах, руйнування, смерті. Але радість – це коли ти знову прокидаєшся зранку, це коли ти чуєш спів пташок, це коли знову приходить весна, коли збираються на виставку друзі, коли ти бачиш, що їх багато, що вони всі прекрасні, і ти знаєш, що кожен з них – це українець, який тримає в собі Україну, який береже її в собі, який намагається все робити, щоб врятувати країну, надихнути інших людей, бути небайдужими. Тому сьогодні було багато квітів, було багато приємних слів, багато пісень, але найособливішим моментом був гімн України. Коли ми почали співати гімн, мені здається, що у всіх були мурашки по шкірі, і в мене теж. І це так завжди звучить просто і велично. І це те, заради чого варто зібратись було навіть сьогодні. І на виставці «Нескінченність любові» представлені цикли «Еволюція нескінченності». Ось ми знаходимося в цьому залі. А в сусідньому залі мої перші роботи – циклу «Пролог» і «Незриме коріння». Є цілий зал, присвячений Великодню. Це писанки, писанки, писанки в моїх авторських інтерпретаціях. Але це картини, це не писанки, не яйця розписані. І є зал «Радуйся», так, і я закликаю радуватися, і цикл «Сонцестояння». Я коли збирала цю виставку, я рада, страшенно була щаслива, що є можливість її показати, бо більшість цих робіт пережили окупацію в Херсоні. Вони їздили по прифронтовій зоні на Луганщині. І був шанс їм не повернутися додому, тому що Херсон був окупований, все цінне з Херсона повивозили,
Але ці роботи прямо перед самим повномасштабним вторгненням мали повернути мені, їх мали вислати. Тому вони були запаковані, заклеєні скотчами в ящиках, і ці ящики спустили в підвал. І це мої роботи врятували від крадіжки росіянами. І коли вже звільнили Херсон, ще ми декілька місяців чекали, чи є вони в цьому замінованому підвалі, чи немає. І коли підвал розмінували і роботи сказали, що вони є, я не знаю, я просто затерплася, тому що я не могла в цей момент ні радіти, ні плакати. Я тільки думала, господи, це сталося. І, звичайно, я дуже щаслива, але найперші мої думки були про вдячність. Про вдячність людям, які це зберегли, про вдячність Збройним силам України, які звільнили Херсон. І це було моє таке життєве персональне диво. Я, звичайно, в першу чергу переживала за українських людей, за українські міста, але мені так хотілося, щоб не знищували і нашу культуру. І те, що ти робиш, уявляєш, ти робиш це десятиліттями, а потім хтось приходить і руйнує. Це жахливо. І тому я як митець, як людина, яка створює, а не руйнує, закликаю всіх добрих людей підтримувати Україну. І весь світ підтримувати Україну, тому що якщо ми не візьмемося всі разом і не зупинимо цей рашизм, який шириться, який нищить все, як ми будемо дивитися в очі нашим нащадкам? Або як ви будете дивитися в очі нашим нащадкам? Тому що всі ті, хто приходять на мої заходи, вони всі небайдужі люди, які дуже працюють багато на перемогу. І я щаслива, що в нас є можливість надихати одне одного і робити якісь такі теплі зустрічі, які дають крила, які дають сили і які надихають знову далі рухатися, робити і творити. Це був 112-й тиждень повномасштабної війни Московії проти України. Якщо ви пропустили цей або інші випуски висновків, або бажаєте дізнаватися більше новин оперативно, то ви завжди можете їх переглянути на наших сторінках в YouTube, Instagram, Facebook та Telegram. А наприкінці нашого інформаційного марафону традиційно представляємо вам нове відео від українських артистів, яке з'явилось саме цього тижня. Гурт «Probass & Hardy» представили новий трек «Кропива». Гурт експериментує зі звуком та сенсами, записує та симплює слово «кропива». Але ж чому саме «кропива»? Кропива, тому що це файне слово, кропива – культова рослина з багатьма властивостями. Кропива – як стан людини, як настрій, як позиція, нас не треба чіпати. Але найголовніше – кропива – українська військова програма для коригування артилерійського вогню. Таким чином гурт залишається в реальному інфопросторі сьогодення та не вводить слухача в інші реальності. Приємного перегляду, слава Україні, слава всім нашим героям. Нові висновки в ефірі рівно за тиждень. Attention. Let's get it. Пропила,
Так, а що вони питали там? Як в мене справи? Так, а ти що? Як мої справи? Мої справи кропива. Настрій кропива, тілі кропива. Які мої плани? Мої плани кропива. Мої думи кропива. Мої рухи кропива. Зараз в мене не чіпає голова, як край. Дикий бас захований в собах. Грай музику грай. Я вантажу семпл, він важкий як сталь. Які можуть бути мої справи? Краще запитай. Thank you.